Зустріч у «Альма-Матер». Роторійців з усього світу, що здобували вищу освіту в Україні, запрошує на зустріч президент Міжнародної асоціації випускників та студентів-іноземців та паст-президент і дійсний член Роторі-клубу «Київ-центр» Мумінул Хок. Згадати студентські роки та об'єднати зусилля для того, аби розвивати дружбу і співпрацю між країнами, змінюючи світ на краще. Місце зустрічі – Україна. Спонсор показу – Валерій Павловський, генеральний директор виробничо-комерційної фірми «Електропромремонт». Ремонт електродвигунів будь-якої складності – до 10 МВт. Добрі справи примножуються. Долучайся!